осені і традиційно підсумки найважливіших подій в ефірі Першого Західного. Мене звуть Ніна Сукач, це «Очі тиждень». Вітаю! Історія, яка болить. Замість того, аби обговорювати ось це сімейне фото президента у Фейсбуці за вечерею з батьками і коментувати наїдки на столі, бо ж мережі відреагували досить бурхливо, пропоную поговорити про зовсім інше меню і набагато скромніше. Ось це, приміром, трав'яники. Випечений хлібець із натертої трави, замішаний на гарячій воді з насінням льону. А це – палянички. Це лушпиння з картоплі із залишками зернят. Чи, до прикладу, бур'ян. Зварений качан, кукурудза і трава. По суті, недоїдки. Те, що зараз ми, не вагаючись, викидаємо у смітник і на вигляд, і на смак, напевно, до нудоти. Втім, саме такі страви допомогли тисячам українців вижити 32-33-го. Розкіш для тих, хто відчув на собі голодні батоги радянського терору. Ці фото – частина проекту від студентів Української академії лідерства. Вони створили онлайн-ресторан пам'яті «Непораховані» з 1932-го. У меню – продукти, якими харчувалися українці. Затируха з кори дерев, паляниці з лободи, хлібці з соломи. Якщо брати, дізнатися ціну, то замість вартості дізнаємось, як кожна з цих страв допомогла не померти від голоду. Минулі 3 роки ними пригощали у вуличних ресторанах у 7 містах України, а також в Ізраїлі та Бельгії. Проект не лише шокує. Студенти закликають українців підписати петицію про те, аби внести поняття «голодомор» у англомовні словники. Адже навіть слово це не усім відоме, відтак поширення інформації, а також розуміння даних про цей радянський злочин залишається ускладненим. Ми пам'ятаємо, за дослідженням, тоді в Україні щохвилини помирали від 17 до 25 людей, щогодини – понад 1500. Загалом кількість втрат вимірюється мільйонами загиблих і ненароджених. Страшнішого не може бути, коли мама бачить, що її крихітка помирає, а нагодувати її нічим. Увесь світ дізнався ціну правди та ім'я її відкривача Гарета Джонса в одноіменному фільмі. Те, що важко навіть уявити, як возами збирають мертві тіла з вулиць, ховають безіменно, без цензури показують з великого екрана. Ми не відчували це, але не маємо права забути. І традиційно в 4 суботу листопада, у День пам'яті, українці запалюють лампадки у своїх домівках і на вулицях міст і моляться за невинних жертв терору. І в нас такий був, я не знаю, дикий горошок, вига, то для коней, тату сіяв. Воно так не облітало, і то коні їли. То так лишали, щоб мали на насінні, але ми той горошок мололи. І щось трохи жита, та хліб пекли. Так давали по кусочку, то я пам'ятаю. В 32-33 роках такий був урожай, як ніколи. І ходили по хатах. Забирали, навіть свої сусіди забирали і просто при них викидували в річку. Це була своєрідна помста за прагнення українців до своєї державності. І сьогодні, в часи, коли Україна також виборює свою державність на сході України, ми маємо пам'ятати, яким чином заплатили українці в минулому столітті за наші державницькі прагнення. Про злочин проти українського народу і міфи довкола цієї теми більше поговоримо із істориком Інституту дослідження Голодомору Дмитром Білим. Він із нами на зв'язку онлайн. Вітаю вас. Доброго дня. Голодомору взагалі не було, або якщо й був, то хіба не врожай. Ці слова передають один із найбільш поширених міфів про Голодомор іще з часів СРСР і до сучасної Росії. Мовляв, як в державі, яка проводила модернізацію, взагалі був можливий голод. Чому це маніпуляція і чому у неї досі вірять?
Це почалося поширюватися вже наприкінці 80-х років. Вже заперечувати голод не можна, можна і зменшити його масштаб, максимально зменшити. І потім пояснити це, ну, на місцях, там перегіби якісь були, була посуха, був врожай, велика популяція щурів, мишей з'явилася, які поїли хліб і так далі. От, і починається дійсно розповсюджувати такі, ну, це, власне кажучи, абсурдні. Абсурд, ну як, посуха, яка охопила територію від Збруча до Північного Кавказу, до Кубані, така якась аномалія, і ніяк не зачепила вже за Збручем там Західну Україну, наприклад, і не зачепила інші регіони Радянського Союзу в такому масштабі. Ну, щось така от, якась дивна посуха, там, де українці жили, от раптом на величезній території, на тисячі кілометрів, починає посуха. Тим більше, що є дані гідрометцентру, і дуже легко можна перевірити, що ніякої аномалії, такої аномальної посухи близько. Все-таки це знаходиться в площині політичній. До кінця 80-х років взагалі всі відомості про цей Голодомор були перекриті, були фактично заборонені в Радянському Союзі, і вкладалися величезні кошти, щоб ніхто не знав і за кордоном. Принаймні підкупалися, ну, такі як Дюранті, Еліо, журналісти, політики, і підкупалися напряму, або створювалися такі фейкові потьомкінські ці деревні, де там, коли приїжджали, як Бернар Шоу, наприклад, коли був розпал Голодомору в Радянському Союзі, там його возили по таких селах, де, немов би, щасливі, ситі селяни, і вони так спростовували. Казали, що от є чутки, що є голод. Історики над дослідженням цієї теми ще досі працюють. І ще одне таке популярне твердження, що про Голодомор уже все відомо. Чи справді це так? І скільки документів нам іще досі і недоступні? Величезно. Справа в тому, що дослідження Голодомору – це процес, який буде і буде продовжуватися десятками років. По-перше, величезна кількість архівів недоступна українським дослідникам в Росії, які знаходяться. Вони закриті архіви і багатьом російським дослідникам. Вони недоступні, тим більше українці. Тому величезна кількість архівних матеріалів для нас поки що недоступна. Ну, будемо сподіватися, буде якась лібералізація в Росії, демократизація, і почнуться знову, буде така можливість. Разом із Україною визнали Голодомор саме геноцидом іще 17 держав. Що свідчить про те, що це дійсно геноцид, і чому для решти світу це недоконаний факт? Коли ми кажемо Голодомор – геноцид, ми маємо на увазі не тільки голод, хоча голод це був таким найбільш колосальним, самим жахливим явищем, а ще такі ознаки. Перше – це знищення національної інтелігенції. Здебільшого або знищення її, або репресії по відношенню до національної інтелігенції. Знищення національної культури, історії, пам'яті історичної, літератури, дуже література, культура ставиться в дуже жорсткі рамки, які показують про те, що вона там лояльна до панівної держави. І третє – це душа народу, тобто церква, репресії проти церкви, або дуже жорсткий контроль над церквою, коли вона перестає бути самодостатнім таким фактором, який дійсно впливає на населення, вона стає або знищується,
або опиняється під дуже жорстким контролем державних органів, які проводять геноцид. І нарешті це знищення соціальної бази нації. І ясно, що українська соціальна база – це були селяни. І причому селяни самодостатні. Причому радянська ніхто такий, жодна нація, жоден народ не чинив такого опору радянській владі. І тому по відношенню до українців наприкінці 20-х років почався цей процес, піком якого став 32-33 рік, коли фізичне знищення мільйонів і мільйонів українців. Чому світ, дуже багато країн світу не визнають Голодомор геноцидом? По-перше, треба знову таки зважати на те, що колосальний вплив російських грошей в західних країнах і проросійське лобі, і в провідних західних країнах, воно нікуди не ділося ще з часів Петра І. Величезні кошти йшли на підкупи газет, політичних діячів, культурних діячів на Заході. Ця традиція, вона ніде не зникла. Тим більше, що Росія, ну, при Путіні фактично оголосила себе правонаступницею Радянського Союзу. Якщо правонаступниця, ну це приблизно якби зараз, наприклад, Німеччина проголосила себе правонаступницею Третього Райху. І тут другий момент. Україна надзвичайно мало робить для того, щоб дійсно розповідати, показувати про Голодомор всю правду. Твір зі шкільної програми «Жовтий князь» Василя Барки – це спогади, власне, саме кубанські спогади письменника про Голодомор. Ваші батьки – вихідці із Кубані. Що розповідали про події там? Наша станиця Новодерев'янківська на 90% – це українці. І до Голодомору там жило десь близько 20 тисяч людей, а після Голодомору залишилось 8 тисяч людей, власне, і зараз. Тобто, крім того, що загинуло на Кубані, ну, не менше, ну, більше мільйона людей українців, то третина, ну, десь половина, якщо не більше. І так, і окрім того, деукраїнізація. Всі школи за одну ніч перевели на російську мову, всі українські книжки конфіскували, здали, там один вчитель писав, ризикуючи життям, заховав у себе Кобзар Шевченка, за Кобзар Шевченка могли родину надіслати до Сибиру або розстріляти. Вони, ну, в мене родичі загинули під час Голодомору на Кубані, мама 29-го року народжена. Багато що розповідала. Для мене не було таємниці. Хоча коли я був студентом, вчився в Донецьку, своїм однокурсникам так розповідав, казав, що голод там був, це мені не відомо. Малий мій двоюрідний дядя, якому було 3,5 роки, ліз на стінку, казав, хлібчика хоч. Поки не помер. Так що. Це взагалі, знаєте, жахлива тема. Це було явище світового масштабу, яке вплинуло абсолютно на... Це одна з ключових точок історії, всесвітньої історії 20-го століття. Це не локальне явище. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із істориком Дмитром Білим і продовжимо. Цей вірус безжальний. Дехто навіть називає його ідеальним, бо ж симптоми складно передбачити, та й те, чи стійкий імунітет у тих, хто, здавалось би, недугу вже здолав, це теж питання. І недуга ця не обирає. Ми часто повторюємо ці слова, бо, зрештою, так воно і є. Цього тижня останні овації у Львові лунали для маестро Романа Віктюка. Життя метра теж забрав COVID-19. Його називали геніальним,
епатажним, а сам він себе суто українським режисером. І хоча переїхав до Москви, про нього казали, мало хто у Росії був таким сміливим, яким був Віктюк. Це, без сумніву, людина епоха, тож нехай про неї розкажуть спогади. Вистави, від яких перехоплює подих. Театр, який дивує, злить, вражає, але не залишає байдужим. Режисер, постановкам якого аплодував увесь світ. Роман Віктюк. Його портрет у чорно-білих тонах. Хоч сам маестро обожнював яскравість та епатаж. Фото на стіні – символічно першого театру у Львові, де майстер починав свій шлях, де сьогодні закінчує його. З Праги на один день приїхала попрощатися з ним його учениця Юліанна. Колись боялася його суворості, тепер сумує за його настановами. Натюрель! Це коли він вимагав, просив нас досягати правди. Для нього правда була дуже важлива, і він не дозволяв нам обманювати. І це, напевне, такий девіз. Це такий девіз. Натюрель. Остання путь Романа Віктюка у рідному місті Львові. Племінники, з якими Роман Віктюк спілкувався чи не щодня телефоном, біль втрати заспокоюють дорогими серцю спогадами. І ось ви тут, вдома. Я нарушу запрет. Я проявлю невероятну смілость. І ловкость. Як же ж ви любили порушувати заборони? За це й любили режисера, за динаміку і дитячу сміливість. Вона, згадують друзі, ламала рамки навіть кліток тоталітарного режиму, в якому довелося працювати генію. В 72-му році відзначали 50-річчя створення Радянського Союзу. І уявіть собі, в Московському художньому театрі Віктюк з Єфремовим вирішили поставити «Украдене щастя Франка». І це лише одна з понад 200 вистав, які поставив Роман Віктюк. Містифікатор, який перетворював написане на живе. Таким його пам'ятають театрали. Ніколи не можна спутати було Романа Віктюка, його постановки, його жести, його пластику, голоси акторів. Ні з ким не можна було переплутати. До Львова Роман Віктюк востаннє приїжджав 6 років тому. Втім, племінники говорили з ним телефоном і розповідали про Львів. Він любив завжди Львів. При будь-якій можливості згадував про Львів, згадував про свою родину, згадував про свою сім'ю, про своїх батьків. Тут все почалося, з Львова все почалося. Та найбільш вражаючими спогадами залишилися вистави. У Москві Роман Віктюк створив власний театр, туди запрошував й родину. Те, що я побачив там, це було кардинально інакше. Тобто, вперше тоді почув рок-музику, це була група Queen «Show Must Go On». Ця пісня потім для нас особисто, та й, мабуть, загалом для театру стала певним гімном, гімном Віктюка, можна сказати. Шоу повинно продовжуватися завжди. У це вірив Роман Віктюк. Його тіло у сімейній гробниці на Личаківському кладовищі поряд з батьками. Його душа відійшла у вічність. А його творчий спадок вічно житиме на сценах сотень театрів. Його провели оваціями та улюбленою піснею «В останню путь». Ми, на щастя, поки іще не обираємо, кого із заслаблих рятувати, але в уряді вже натякають про можливість запровадити повний передріздвяний локдаун на 3-4 тижні. Бо ж вірус не спить, а зважаючи на показники, тільки набирає обертів. Загалом в Україні вже понад 700 тисяч заслаблих. До слова, цього тижня контакт-центр МОЗу додав нову послугу. Якщо у вас є симптоми коронавірусної хвороби, але сімейний лікар не відповідає на телефонні дзвінки або ж не може організувати виклик мобільної бригади для ПЛР-тестування,
Домовитись про таку опцію ви можете самі. Інформацію про виклик міністерство передає закріпленому за пацієнтом медзакладу. Безпосередньо у лікарні формують мобільну бригаду. Викликати її можна за номером, який ви бачите на екрані. Все це безкоштовно. Також на безоплатне ПЛР-дослідження можуть претендувати і студенти львівських вишів. Науково-дослідний інститут медичного університету імені Данила Галицького почав поетапну перевірку сподеїв на ковід. Перші проби вже взяли в музичній академії. Наступними перевірять вихованців УКУ. Вони формують списки студентів, яких треба протестувати, передають в лабораторний центр. Лабораторний центр залучає через мобільні бригади установу, яка буде виїжджати на місце і робити забір проб. Ці проби доставляють нам, і ми упродовж 24 годин їх аналізуємо. Тим часом Україна очікує на вакцину. Наразі урядовці працюють із механізмом COVAX. Ця система дозволить Україні отримати сироватку порятунку від коронавірусу, тільки но її офіційно зареєструють. Перший етап – 1 200 000 доз, а загалом Україна розраховує отримати понад 8 мільйонів доз майбутньої вакцини. А, звичайно, пріоритет щеплення отримують наші медичні працівники, наші військові, наші вчителі, особи з групи ризику, тобто люди старше 60 років. Цих доз вистачить, аби провакцинувати лише 20% українців. Решту ампул планують докупити. Втім, коли в Україну надійде перша партія препарату, поки невідомо. Окрім цього, у своєму влозі президент України зазначив, ФОПів не залишать напризволяще з карантином вихідного дня. Відтак ФОПи та наймані працівники отримують по 8 тисяч гривень матеріальної допомоги. Загалом на цю програму планують виділити 10 мільярдів гривень. Окрім цього, підприємці отримають і компенсацію витрат на сплату єдиного соціального внеску за найманих працівників. А це майже 1,5 мільярда гривень для 120 тисяч юридичних осіб. Через карантин вихідного дня до кінотеатру. Зась, утім, частинку його смачної атмосфери можна відчути і вдома перед телевізором, принаймні львів'янам. Політичні пристрасті у місті левають ще те кіно, ігри престолів за головне крісло у ратуші. Боротьба за голоси виборців уже позаду, але це не означає, що пристрасті вщухли. Не дочекавшись офіційних результатів, хто ж посяде крісло мера? Новообрані депутати зібрались на сесію міської ради. Зміну дати проведення пленарного засідання із запланованого 3 грудня на 24 листопада зініціювали депутати від Європейської солідарності. Утім, з 5 партій, за які виборці віддали свої голоси, і вони потрапили до складу міськради, на засіданні були лише 3. Андрій Садовий заявив, це буцімто узурпація влади, бо ж він не встиг скласти присягу разом із депутатами. Їх, тим не менше, обрали, тож вони мали право призначити тимчасово виконувача обов'язків голови Львівської ОТГ. Це і зробили. Було обрано тимчасову президію, і після того, як тимчасова президія обрана, вона може починати опрацьовувати порядок денний на наступне пленарне засідання. Нової сесії ще немає. Тому зараз наші правники це все, звичайно, будуть вивчати. Але перший раз в історії нашого міста ми маємо такий казус. Зрештою, увечері середи, 25 листопада, міська ТВК оголосила офіційні результати. Вчетверте мером уже Львівської ОТГ став Андрій Садовий, отримав 62,25% голосів виборців. Андрій Іванович написав заяву, ми винесли постанову. Тепер чекаємо публікації. Ну і сесії. Після публікації є 5 днів на оскарження. Суб'єктами виборів мають право оскаржити. Але думаю, що такого не було, бо не було скарг на дільниці, на районі ТВК. Ми надіємося, що все буде добре. Найімовірніше, уже 1 грудня зберуться на засідання новообрані депутати обласної ради 8-го скликання. У цих стінах тривають суперечки за формування більшості в сесійній залі. В якому форматі вона постане, питання відкрите. Завдання такої коаліції – вибір майбутнього голови і складу президії. Більшість мовою цифр – це щонайменше 43 голоси. Принаймні стільки «за» потрібно, аби підтримати кандидатуру нового очільника області.
Забагато мистецьких втрат цього тижня. У Львові поховали дизайнера і засновника Львів Fashion Week Петра Нестеренка-Ланька. Він загинув у ДТП. Водій збив чоловіка на пішохідному переході. Винуватця вже затримали, йому загрожує до 8 років за ґратами. Дизайнера водій не помітив на освітленій зебрі. Аби вас було видно, навіть якщо світла мало, не ігноруйте нову обов'язкову моду – моду на безпеку. Запасайтесь ось такими маніжками. Вони містять світловідбивачі, а без них – штраф. У правилах дорожнього руху відтепер зміни як для шоферів, так і для пішоходів. Отож, під час пересування як трасою, так і містом водії, а також усі пасажири зобов'язані пристібати паски безпеки. Стосується така новація, зокрема, керманичів таксі, які мають подбати про ремені на задніх сидіннях під час поїздки, нагадувати пасажирам про них. За недотримання – штраф. Щоправда, мізерний – 51 гривня. Нововведення торкнулося і велосипедистів. Тепер вони мають право рухатись смугою громадського транспорту. Що ж до пішоходів, то у темну пору доби, а також в умовах недостатньої видимості, перехожі повинні використовувати світловідбивні елементи. А саме? Це можуть бути світлові жилети або наклейки відповідні, або користуватися одягом, який має світлоповертаючий елемент. Це може бути або попередження, або штраф у розмірі 51 гривня. За поїздку без зимової гуми, коли, як то кажуть, уже пора, вас не оштрафують, але можете лишитись із носом, тобто без страхових виплат, якщо потрапите у ДТП. Наступного тижня вже зима і не лише календарна, синоптики теж прогнозують похолодання, тож керманичам час перевзувати свої автівки. Не чекати перших морозів, радить моя колега Зоряна Пилипишин, і для всіх автолюбителів зібрала найважливіші поради. Час перевзуватись. Уже з наступного тижня синоптики прогнозують похолодання. А отже, водіям пора міняти літні шини на зимові. Автоексперти радять зробити це уже при середній температурі плюс 7, щоб не наражати на небезпеку під час руху ні себе, ні інших. Сьогодні Любомир, водій з 13-річним стажем, якраз приїхав перевзути свого 4-колісного. Вже більше 10 років я користуюся власним автомобілем і кожного року все-таки дотримуюся тої водійської традиції, можна так сказати, змінювати літні шини на зимові. Зимовий протектор, він має саме оті блоки, вони ще мають такі своєрідні ламелі, які створюють отакий ефект щеплення з мокрою дорогою, зі снігом, з льодом. Комплект 4 новеньких шин міняє що 5 років. Викладає за це в середньому $500. Зізнається, така традиція і береже його від небезпечних ситуацій на дорогах взимку. Адже коли позначка термометра опускається до 7 градусів і нижче, літня гума просто дубіє і втрачає свої властивості. Тому є ризик натиснути на гальма, але автівка не зупиниться. The winter tire brings the car to a complete standstill over just a few meters. The all-season tire. Як бачимо, найкраще гальмує зимова. На другому місці демісезонка, останньою ж зупиняється автівка таки на літній гумі. Аби уникнути такого сценарію, завбачливі водії ще до першого снігу мчать на СТО. Тут, як ми бачимо, сьогодні аншлаг. 5 пристроїв, щоб помити, розбортувати, забортувати колеса, перевірити баланс та тиск у шинах. Якщо процедуру виконує профі, може це зробити за 40 хвилин. Вибір же гуми, напевно, більший, ніж у жінки зі взуття, на будь-який гаманець. Проте зважайте на властивості різних зимових шин. Протектори з твердішою резиною є з м'якшою. Як правило, м'якшу вибирають, коли їздять по місту, щоб краще затормозити і рушити. По трасі, якщо дуже м'ягенька резина, тобто протектор такий м'ягенький, то вона дуже скоро зношується. Скільки видів гуми, стільки ж міфів про неї серед водіїв. Три найпопулярніші розвінчаємо разом з автоекспертом. Нижче 7 градусів вона дубіє і вона не гальмує. І гальмівний шлях стає набагато більший, ніж має бути. Маса машини не дозволяє правильно зупинитися, і коли машина є на літній шині або демісезоні, як правило, яка встановлюється заводами-виробниками, ну, як правило, це також закінчується розворотом машини, тому що
рекомендують заводи-виробники на автомобілі ставити тільки 4 однакових шини. Якщо ж таки трапилась неприємність, аварія і ви пошкодили автівку, відшкодування у страховій компанії можете й не отримати. Адже у деяких договорах страхування завбачливо прописують, що у холодну пору ваша автівка має бути на відповідних колесах. В будь-якому договорі страхування, в будь-якій компанії завжди точно прописано про зимові шини. В нас і переважно в більшості це з 1 листопада по кінець березня має бути виключно зимова резина. Не дозволяється літня всесезонка категорично. По каску 100% буде відмова. Зважайте на це, коли захочете убезпечити свого металевого коня. Адже українських водіїв поки не зобов'язують на законодавчому рівні міняти літні шини на зимові. Насолоджуйтесь вихідними, незалежно від показника на термометрі. Таким був цей тиждень. Побачимось уже наступного. До зустрічі.